Вітаю всіх, де Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Дякую, що разом з нами у цій годині вже запрошую Ігоря Романенка. Це генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук та екс-заступник начальника Генерального штабу ЗСУ. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю вас, Анастасія. Отже, почнемо з питання, що буде з Харковом. По-перше, міський голова Харкова Ігор Терехов каже, що через постійні обстріли місто може стати другим Алеппо. Без західної допомоги взагалі буде катастрофа. Сьогодні пише Bloomberg, що Москва планує відрізати Харків від України. Ми знаємо, що частина ось цих таких повідомлень у ЗМІ про те, що на Харків буде наступ, це ІПСО. Про це вже кажуть багато політтехнологів, але все ж таки, що означає відрізати Харків? Що може мати на увазі західний журналіст, коли от пише таку статтю під таким заголовком? Ну, це означає, скоріше всього, що вони планують чи подають поки ще пропагандистські захоплення цього міста, дуже важливо, второе по потужності у нас, але особливо з точки зору сприйняття Путіним, наскільки багато в чому він вважає рускомовне місто, і поэтому давно повинен був здатися, і ще в 14-му році була там історія з підкупом і всім іншим. Ну, на початку війни вони хотіли його захопити, але отримали відсіч, і він поки ще не відмовився. Остаточно сил на те, щоб захопити прямо зараз, поки немає, але для того, щоб наносити руйнівні удари, на жаль, засоби повітряного нападу, такі можливості у ворога є. Тому, безумовно, треба вирішувати питання відносно прикриття системи протиповітряної, особливо протиракетної оборони цього міста з нашого боку, а також будівництво системи оборони навколо нього, з чим і займається наше керівництво державне військове. Щодо фронту, загалом російські війська пишуть, безуспішно намагаються прорватися у часі в Яр. Заява Зеленського, яка констатує, що дійсно у нас є проблеми, нам не вистачає боєприпасів, немає переваги в повітря, як і раніше, в принципі, на початку повномасштабного вторгнення. До 9 травня вже тиждень лунає ця інформація зі всіх утюгів російської пропаганди. На вашу думку, які шанси ворога, зважаючи на те, що ми в очікуванні допомоги і зважаючи на слова Зеленського? Що в нас дійсно є проблеми з боєприпасами? У нас не тільки проблеми з боєприпасами, немає переваги, це, так сказати, гучно сказано, оскільки ми навіть не виходимо на паритети по таким важливішим напрямам в озброєнні, як ракетні війська, авіація, артилерія, боєприпаси, жива сила. Тобто це основні показники потенціалу, і тому по сукупності ситуація дуже непроста. Починати треба, безумовно, хоча б з боєприпасів, тому що це найбільш швидкий вихід на паритети, хоча б спосіб для того, щоб активно вплинути на ведення бойових дій, тому що засоби для застосування фактично є менше, ніж у ворога, безумовно, але це дозволить змінити ситуацію. А взагалі треба нарощувати по всім цим напрямам для того, щоб виходити, я ще раз підкреслюю, на паритети чи зменшувати ці різницю з нашого боку, нарощуючи зусилля. На жаль, ми не можемо самостійно за рахунок підприємств нашого воєнно-промислового комплексу це вирішити, хоча зрушення великі є, і ми бачимо, що є застосування вже в тій от так званій тріаді, яку я весь час намагаюся показувати. То це перші безпілотні апарати, ударні в першу чергу це ракетна озброєння. У нас ракетна програма з 22-го року, і все частіше є прояви того, що ми застосовуємо ракети саме вітчизняні. І дії наших спеціальних структур від ГУР, СБУ і Сил спеціальних операцій. Ми бачимо і минулу добу успішне застосування всіми структурами
зброї різного типу, яка успішно нанесла удари і на по об'єктам окупованої частини, і по об'єктам на території Російської Федерації безпосередньо. Це дуже важливо. Безумовно, треба нарощувати зусилля, щоб цих засобів було більше. А яким чином застосовувати, ми бачимо, ефективність досить висока. Якщо говорити сьогодні про удари по Україні, потім ще повернемось, зокрема, про успішні спецоперації також гурі СБУ, всі бачили Чернігів цього ранку і, зокрема, заяву Зеленського, який сказав, що якби було більше рішучості наших західних партнерів, то цього могло би не статися. Також пам'ятаємо про Трипільську ТЕС, коли Зеленський сказав, власне, відкрито, чому ми не змогли її захистити, бо не було чим. Ну і вже відомо, що на п'ятницю за проханням Зеленського буде конференція Україна-НАТО, де, вочевидь, мають розглядати допомогу додатково Україні у якості ППО. На вашу думку, а що сьогодні найбільше може спонукати західних партнерів ухвалювати ті чи інші рішення щодо допомоги? Ми зараз не говоримо про та зброя, про якісь далекобійні ракети, так, про ті самі Таурус, які, наприклад, Німеччина поки що і не дає чомусь. Ми говоримо лише про захист нашого неба, про захист самих себе. Що може стримувати і чи ось такі події спонукаються до дій наших партнерів? Стримую, як вони пояснюють, їх нерішучість. А це відбувається за рахунок того, що Путін організує досить потужне пропагандистську пропаганду, вкладує великі кошти в це, в інформаційну війну, і таким чином впливає на керівництво союзників, погрожуючи ескалації, яку вони дуже бояться, а також застосуванням Путіна ядерної зброї. І ми бачимо, що, на жаль, це досить ефективно у нього виходить, оскільки ці країни, починаючи з найпотужніші у вигляді Сполучених Штатів, ну і ряд інших, відповідним чином проводять, ну, щоб їх не образити, політику стримування в допомозі і взагалі політику пов'язану останній час з тим, щоб Україна не програла, а від того, щоб Україна не перемогла, от прямо не перемогла, на жаль, і одночасно, щоб ні в коєму разі не програла Російська Федерація. Ми бачимо, як це відбувається. Не тільки наші союзники якби займали такого роду позиції, ну, відомі з цього приводу миротворці, товариш Сі приїхав в Європу і пропонує, значить, все це завершити в ущерб інтересам України. Турки тут, Ердогану треба лідерство регіональне, в нього не кращим чином ситуація з економікою, фінансами в країні, вибори програні стані, щоб покращити цю ситуацію. Тобто з білим прапором він папі допомагає, Україна піднімає такого роду союзники цей прапор. Ну а деякі держави, значить, опять-таки, знаходяться якісь інтереси. Ми давно чекали з початку цього року візит президента Франції. Він, на жаль, поки ще не приїхав. Ну, дякуємо йому, що допомагає там озброєнням і техніки, але він там опікується Олімпіадою, тому говорить про те, що на Олімпіаду треба зупинити всі дії. Ну, це ж так, якби для початку. І тому, ну, не кажучи про Сполучені Штати, які там відкрили фіртку на півроку можливості для Російської Федерації, яка почалась з Путіним, побачила цей сигнал від американців, щоб Росія не програла. І розумієте, і цей сигнал однозначно, що дякую американцям, ну і хто займає такого роду позицію, щоб вона виграла, якби, як вони вважають, росіяни, завдяки тому, що зупинили дії, залишиться за собою всі окуповані території. А потім ще років через 20-30 провести референдуми і, значить,
оформити, закріпити такого роду. Якщо через деякий час, як це було після 2014 року, не повторити ці зусилля новою хвилею нової війни. Тим часом війна, яка триває на території Росії, бачимо ми низку дуже успішних спецоперацій. Зокрема, відомо, що ГУР атакували завод у Татарстані, де виробляють літаки Ту-22М і Ту-160М. Кажуть джерела нашим ЗМІ у спецслужбах. Чекаємо офіційного підтвердження і більшої повноти інформації. А також атакували Мордовію. Там відомо, що був 590 окремий радіотехнічний вузол, який розташований у місті Ковилкіно. Насправді, якщо говорити сьогодні про інтенсивність ударів України по Росії, чи можна якусь тенденцію сьогодні спостерігати до зниження чи до підвищення? Ну і щодо НПЗ, можна сьогодні казати, що все ж таки ось ці удари по НПЗ, можливо, не в пріоритеті? Ну або ж це спецоперації, так, знову ж таки, які готуються не один день, і для цього треба час, ну і ми чекаємо, поки там підготується наступна. Можемо ми теоретично послухати наших західних партнерів, які нам радять бити по інших цілях? По-перше, треба сказати про те, що наші цілі це зіждяться на об'єктивних законах війни, які вимагають нанесення засобів, які у нас є, особливо якщо стосується території безпосередньо Російської Федерації, це наші саме засоби, тому що американці в першу чергу, да, і інші союзники, от з цих міркувань, про які ми з вами говорили, якби не допускають, щоб їхню зброю застосовували проти Російської Федерації. Причому з останнього навіть більш жорсткі вимоги з їх боку, тому що ми навіть не застосовували засоби, ну, наприклад, дальньої дії зенітно-ракетний комплекс «Петріот», щоб збивати повітряні сили, напади, на жаль, таким чином. А так, я хочу сказати, що такими цілями є це топливні об'єкти, НПЗ, в частності, це заводи, які виробляють озброєння, техніку, в першу чергу ракетну авіаційну, тобто це, які наносять удари, але в цілому. І третє – це аеродроми, пускові установки, аеродроми не просто, а літаки на цих аеродромах, тобто небезпека, ми знаємо, що ну, от із останнього, якби Ту-95 МС вже вони якби завантажили чуть ли не 11 одиниць. А чому? Тому що я ще раз підкреслюю, ці такі вимоги війни, тобто це впливає дуже ефективно. Причому я привожу цей приклад з історії Другої світової, коли значить, американці з британцями перед висадкою в Нормандії били саме по такого роду цілям, тому що вони доповіли політичному їх генерали керівництво, і ті Черчилль і Рузвельт прийняли рішення. Вони перед висадкою суттєво понизили потенціал Люфтваффе німецько-фашистського, і завдяки цьому зберегли, і саме таким чином сталося військовим питання, багато життів своїх військових, які десантувалися. Тобто це не нова, це не ноу-хау американське чи українське, чи будь-кого. Є історії війн, є воєнна наука, і вона досить складна, і вона під ґрунтом її саме є об'єктивні закони. Тому ми поб'ємо. Зараз, можливо, взяли паузу, хоча після заяви того ж Остіна могла би бути розмова на те, що ну дайте атакам, знімите заборону, штучну вашу заборону на постачання F-16 і Гріпени до нашої країни, і ми будемо бити вже ж по цьому паливо, по складам на окупованих територіях. Але для цього треба нам надати якби засоби. Ну от удари чуть ли не атакамцями, які відбулися по Криму, можливо, і говорить про те, що щось хтось почув, мається на увазі американці і росіяни заявляють, що там були саме ну, не менше двох атакамців. Якщо таким чином, то це говорить, що ну, взаємостосунки – це вулиця з зустрічним рухом. Тобто ми
тимчасово не б'ємо, по крайній мірі, на території Російської Федерації по НПЗ. Вони, якщо будуть надавати, то ми будемо використовувати уже на території окупованої, як ми вважаємо за цільне, а ми це робимо, ще раз підкреслюю, на підґрунті об'єктивних законів і вимог ведення війни, і робимо це досить ефективно, як ми бачимо, в тому числі і в останні добу бойових дій. Важливе питання, яке сьогодні стосується кожного українця, це мобілізація. Ми знаємо, що закон про мобілізацію вже опублікували в «Голосі України». Чи можна говорити сьогодні, що цей закон може бути ідеальним, зважаючи на те, що, от пише видання «Політико», констатують ось такий факт, що з України виїхало близько 650 тисяч чоловік призовного віку. Більшість з них зробили це незаконними способами. Як ось ця норма мала би в законі прописуватись і чого загалом ви чекаєте від цього закону? Ну, я як воєнний науковець, а також як людина, яка досить багато служила і працює досі в сфері безпеки, хочу сказати, що ідеального в цьому світі нічого немає. До цього треба прагнути, за це треба боротися, це зрозуміло. Але, на жаль, отак. І те, що підтверджується така кількість чоловіків, які це змогли зробити, говорить про слабкість держави, яка повинна дбати про безпеку, особливо під час широкомасштабної війни, по-перше. По-друге, те, що закон прийнятий, це добре. Він покращив ситуацію, особливо з обліком цих чоловіків, але рішуче і принципово питання не вирішив. Ми бачимо, що він там 18 травня тільки буде вступити в силу, ну, а нам потрібно, щоб він працював, ну, якщо не спочатку війни, там півроку було досить багато ще добровольців, але що на початку минулого року це треба робити було б, а не рахувати, скільки там, півмільйона чи ще скільки. Ситуація на фронті треба перепровірятися, і вона показує, що треба було цей процес тоді починати. Тому що інтенсивно, як би не скажеш, що зараз це відбувалося, 4 місяці парламент вирішував ці питання, причому зосереджувався. Ви ж подивіться, що робилося. І це під час широкомасштабної війни, коли не вистачає нам військових в бригадах, які ведуть бойові дії, якщо пройтися по фронту, на всіх цих важких ділянках ведення інтенсивної війни, в наших частинах, і це наше домашнє завдання, це не недоліки постачання озброєння від союзників, не вистачає військовослужбовців, які давним вже повинні бути призвані, підготовлені і заведені для супротиву, зміцнення потенціалу, що не було своєчасно робиться, зараз робиться якби вдогон, і досить в важких умовах все це відбувається, тому що, щоб запрацював цей досить недосконалий і нерішучий закон, потрібно буде, ну, декілька місяців, якщо не сказати, з півроку. Ми можемо вважати, що ми маємо такі ресурси, резерв півроку за часом, а час – а по об'єктивним законам війни – це стратегічний фактор, який треба взагалі навчитися діяти супередженням, а не займатися діями, стрільбою вдогон, як кажуть ППОшники. Тому, на жаль, ситуація з цим от така. Щодо демобілізації, зокрема, також до дискусії, були такі думки, плани, можливо, це ухвалити одним законом, потім була інформація, що через 8 місяців приблизно про це можуть подумати, ухвалити такий закон, але тут виходить Мар'яна Безугла, яка відзначалася низкою таких своїх цікавих заяв, але це і народна депутатка сьогодні України, яка представляє Верховну Раду, вона сказала, що ну до кінця війни не сподівайтесь, що може бути загалом такий закон. Як думаєте, ось такі заклики, чи можуть вони демотивувати сьогодні наших військових, тому що, вочевидь, багато хто читав, хотів чи не хотів, читав ці новини і бачив, і думав, а раптом у мене буде можливість так на якийсь час приїхати додому, або, можливо, десь себе показати в тилу, тому що в тилу також треба багато людей, багато військових, вони є потрібними. Як тут має робити влада, і чи варто зважати на заяви Безуглої?
Я думаю, що військові краще знають про те, що, як ви скажете, помріяти про відпочинок вдома і все така решта під час війни, можливо, тільки у тому випадку на об'єктивних підходах, коли буде їм заміна чи допомога відпочити хоча б якийсь період. Тобто, по-перше, треба сказати, що згідно нашого законодавства під час мобілізації воєнним станом, в якому знаходиться країна, демобілізації проводитися не може, і це по закону. Питання піднімалось відносно того, що звільняти від виконання завдань можуть там по причинам стану здоров'я, сімейним обставинам, і також ввести і можливість звільнятися за терміном. Так от, таке під час стану війни, в якому вона зараз знаходиться, у нас можуть дозволити собі тільки дилетанти, які не утруждають себе більш глибоко вивчити питання, вивчити стан цієї війни і побачити наслідки на поточний час і на перспективу. Тому це неспроста займається російська пропаганда, це російський наратив, і треба у нас показувати істинну ситуацію, об'єктивно, яка є на фронті. А вона полягає в тому, що ми відступаємо з кінця минулого року. Треба сказати про те, що ми не успішно не провели контрнаступальні дії, і треба сказати про все те, чого у нас не вистачає. Ми мимохід з вами визначили по озброєнні техніки, і це не додає нам оптимістичних перспектив, і враховуючи ще і те, що якщо від нас це залежить, це наше домашнє завдання підтримати наші сили оборони України для протистояння. А ще я хотів би нагадати об'єктивний закон війни, який полягає у тому, що будь-яка армія, в якої не вистачає сучасного озброєння і техніки, виходить з положення для виконання своїх завдань тільки за рахунок збільшення чисельності своїх збройних сил. Не мною придумано, хоча я воєнний науковець, є історія війн і далеких, і близьких, які це підтверджує. Тому знати треба історію і жити не якимись мріями і не здійсненними бажаннями, а реальностями цього життя. І це від цього, від таких підходів, осмислення такої ситуації буде краще, тому що ми будемо більш спроможні протистояти ворогу і досягати цілі в цій війні, тобто нашої перемоги. У Росії можливості є Путіна. Багато було слів про мобілізацію в Росії. Росія виходить і каже, що нам не потрібна, в нас люди є, все влаштовує. Але бачимо де-не-де новини на кшталт, що все ж таки намагаються сьогодні заохотити росіян. Зокрема, в ГУР говорять про те, що вони намагаються навіть розмальовувати потяги у військову тематику в стилі мілітарі, щоб, я не знаю, можливо, якийсь страх нагнати на людей, бо, можливо, натякнути, що війна вже близько, вона тут. Насправді, от чи можна говорити про якісь певні проблеми з мобілізацією всередині Росії, або як цьому можна завадити? Тут треба якась інформаційна політика, можливо, допомога наших західних партнерів. Як можна залізти в голови росіян і пояснити, що не треба їм сьогодні йти на війну? Фактично, проблеми мобілізації, таким широким мазком цього слова, є у будь-якої воюючої країни. Тому що об'єктивно це треба збирати людей, готувати, озброїти їх і посилати в таке явище, як війна, де цих людей можуть вбити, покалічити, поранити і таке інше. Тобто це проти єстества життя людини. Але треба і ці держави, коли відстоюють свої інтереси, це робити для того, щоб не зникла держава, не зникло цей народ в цій державі, не зникла нація. Для нас ця війна саме екзистенційна, тобто за існування нашої держави, нашого народу з усіма наслідками. І тому ці питання були, є і залишаться пріоритетними.
треба їх глибоко вивчити, осмислити і реалізувати, в тому числі, скажімо, і силу самої держави. Не слабкість, яку вона проявила, скажімо, в цих напрямах, які ми з вами говорили, а згадати, що держава – це сила, і цю силу треба реалізовувати, щоб досягти мети. Взагалі, держава будь-яка і будь-де – це структура, яка використовує і примушує діяти громадян всіх в інтересах більшості. І це теж до нас придумано, особливо коли стосується будь-якої держави діяти в умовах війни, особливо такої важкої, широкомасштабної, яке переживає наш народ і наша держава. Щодо будь-яких переговорів з Росією, загалом часто лунають такі тези у західних ЗМІ від політиків. Китаю, своєю чергою, представляє свій мирний план. Зокрема, каже, що не буде присутній на конференції по мирних переговорах, по мирному плану Зеленського, якщо там не буде Росії. Ну, а Росії там точно не може бути, тому що вона буде блокувати на початку будь-які українські умови, і це цілком зрозуміло. Ось тут ця риторика мирних переговорів, вона звучить через якісь певні причини, чи, можливо, через певні якісь побоювання Заходу, що інакше Росія може застосувати ядерну зброю, так, як часто це говорять у Штатах, зокрема, констатують. Чому ця тема звучить і чому її, зокрема, піднімає Росія, якщо Росія знає, що в Україні є свій мирний план і від нього вона не відхиляється? Слухайте, ну, можна здивуватися, що Росія буде прислуховуватися до плану України. Ну, про що розмова? Китай не впряму, але є союзником Російської Федерації, і тому вони в цій спарці діють десь в спільних інтересах. І Китаю це вигідно. Китай не хоче втрачати свої економічні можливості в Європі, в Америці. Він від цього досить суттєво залежить. Економічний стан не найкращий в Китаї. От він претендує на глобальне лідерство, починаючи з Азії і взагалі на весь світ, і багато що робить. Сі Цзіньпін очолив цю диктатуру, прибрав і арестував попередника. Все в класіки комуністичних дій, які були в свій час в Радянському Союзі, які випістували цю китайську комуністичну дитину в свій час в обличчі лідера Мао Цзедуна, ну і потім. І ми бачимо наслідки цього на поточний час для не тільки самого Китаю, але це впливає на нас і багато на світову політику. Але, на жаль, от їх це прагнення, їх мета дуже відрізняється від того, чого ми хочемо, справжнього миру, тому що вони потакають агресору в обличчі імперської Росії, країни-захватника. А чому це вони так роблять? Тому що у них точно такі ж амбіції. Тому що це диктатура, і вони там ще будуть дивитися, у кого це краще виходить. Ну і тяготіє до цього той же Ердоган, да, по-своєму, розуміючи лідерство. І тут багато в чому інтереси співпадають. Треба взагалі пам'ятати і знати, що є в інтерес в Україні інтереси нашого народу, але є інтереси наших союзників, і вони відрізняються, на жаль, їх немало. І це теж така непроста позиція, не кажучи вже про інтереси ворогів, чи примкнувшим їм, чи союзникам, чи країн, які підтримують нашого ворога. Тобто от такий широкий спектр інтересів вся в Україні, і вони по-своєму це їх підтримують. Бачите, ультиматум Китаю з цього приводу, щоб Росія була, бо він тоді не буде, якраз і підтверджує цей підхід. Ну, ми знаємо роль, значить, з цього приводу миротворчої ініціативи Ердогана, Папи і навіть президента Макрона на час проведення, значить, Олімпійських ігор.
тому що якщо це відбудеться, він підніме роль і значення Франції в всіх справах, а це значить і свою. Тобто там окрема і боротьба за лідерство у всіх цих країнах і всіх цих лідерів цих країн. Ну і ще один конфлікт, за яким спостерігає сьогодні весь світ, це Іран і Ізраїль. І зараз всі в очікуванні, а чи відповість Ізраїль, тому що за деякими ЗМІ вже був дзвінок Байдена, він попросив поки що потримати себе в руках. Зокрема, пише Єрусалим Пост, що Ізраїль вже має план, як може, зокрема, відомстити. Це можуть бути як і санкції, так, пропозиція санкцій, хоча ми знаємо, що Іран вже 40 років під санкціями і все ж таки він може нарощувати свою бойову міць. А ще є такий варіант, щоб вдарити по об'єктах ядерки в Ірані. Ми знаємо, що Іран нарощує ядерну зброю, вочевидь, може одного дня вийти і сказати, що ми готові, ми маємо, але ми розуміємо, що весь світ проти, і в тому числі Штати. Ось тут, якщо, наприклад, говорити про такі певні можливості Ізраїлю, тому що це є ціла вісь зла. Росія, Іран, також Північна Корея. Ось тут, чи можуть Штати дати таке зелене світло, щоб своєю чергою зі всіх сторін намагатися якось цю вісь зла похитнути? Не похоже. Вони діють, американці, в своїх інтересах, в першу чергу. Багато чому йдуть на зустріч Ізраїлю історично давно і зараз теж. Тому що допомогу по озброєнню техніки, яку вони говорять, що обмежують подіями в Конгресі, але в цей час надають потаємно ізраїльтянам можливість отримувати і F-35, це не старі F-16, а п'ятого покоління зброї, де ще в придачу два типи дуже ефективних бомб до цих F-35, і це зовсім інша ситуація. Як кажуть у нас в Одесі, різниця є між такими підходами, на жаль. І взагалі ці події – це така вистава, хоча, на жаль, в ході якої гинуть люди. І там Бенямін Нетаньяху, над яким висить питання – того, що він не побачив в цій боротьбі політичній, як це буває у політиків такого ряду і підходів. Ми пам'ятаємо, як він до Путіна приїжджав і там з ним зустрічався на свята і все таке інше, як відносився на допомогу з України не те, що представляти зброю, хоча, а навіть дозволити реінтеграції свого озброєння, не йде на це, хоча зараз якби вони говорять про те, що ну відчувають однаково наші народи по наслідки війни, нашої широкомасштабної, той, яка відбувається в Ізраїлі. Так от Нетаньяху можливо думати, ну по ударам ядерному не думаю зараз, тому що багато що висить теж допомога конгресовська для ізраїльтян, хоча бачите, вже там із Галілісі тепер все ж не розвалили як окреме законодавство, але в одному закону, так сказати, різні підходи, і все рівно звести 4 голосування. Так от, із всіх цих подій за останній час навколо Ізраїля, можливо, для України позитив полягає у тому, що це інтенсифікувало роботу в парламенті, який він американському конгресі, який він там організовував ці виставу протягом півроку. Крім того, значить, ці дії показали двулічний, я би сказав, поведінці американців. Ми бачили, що таке по ППО і протиракетну оборону, яку можуть організовувати і ефективність, а потім пояснювати, що ну так, хоча Ізраїль не натовська країна, хотів би я звернути увагу, але те, що можна як там бику, то не можна ну
по грецькому прислів'ю. І це показує воочі. Тобто є слова, є гасла з нами, з Україною до кінця і так далі. А коли це стосується безпосередньої справи підтримки, це не війна за нас, ми про це ніколи не просили, а говорили про те, що надати можливості, щоб дійсно ми змогли перемогти, а не робити таким чином, щоб це не відбулося. І це, значить, підкріплювати такий підхід, на жаль, своїми діями. Такого порядку. Оця війна нам теж це показала. Ху із ху, як кажуть. І ми це бачимо. І хто є хто. Розуміло. Дякую вам, пане Ігоре, за час і за важливу розмову сьогодні. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, кандидат військової науки, екс-заступник начальника Генштабу ЗСУ. Дякую вам.